Чемпіони, привіт! Як мене чути? Поставте плюсики, якщо мене чути добре. Зараз мене добре чути. Чемпіони, бачите, не підключив до кінця мікрофон. Не підключив. До чого я все говорив? Давайте зразу коротко пройдусь. Яка фішка? Сьогодні маю 15 запитань. Андрес, твої запитання є в другому списку. Всі запитання, які збираю від вас, чемпіони, вони реально приходять, вони реально круті. Ну, є, звісно, тупі запитання, які я не буду озвучувати. Але є дуже багато крутих запитань, їх треба розібрати, щоб люди були автономними. Чому ви будете дивитися цю трансляцію? Я нікого нічого не заставляю дивитися. Якщо я буду давати цінний контент, буду давати те, що я вважаю досить таки доступним, досить таки адекватним, практичним, ви можете просто підійти і взяти. Як каже один з езотериків, каже, я просто даю, а люди підходять і беруть. Кому не потрібно, ви свалюєте і вас нема. Все конкретно. Тобто, ну, я просто пояснюю, бо деколи приходить якийсь даун і починає щось розповідати. Тобто, в такому плані тут фітнес-трансляція, він задає питання зовсім іншому руслі. Таких зразу блокую. Вибачте, але просто, щоб ви розуміли. Дякую всім, дякую, чемпіони. Значить, мене чути. Ну що, ви готові прокачатися? Говорив про те, що закинув пост, відеопост, це бурпі, бурпі, які ускладнені з гантелями. Чим більше гантелі берете, тим важче буде. Там, де написано, що ви можете не витримати. Не витримати навіть два підходи. Це так, це дуже важка вправа, яка може виносити вас. Але ви спалите свій жирок, ви пропалите там, де от є та пресова зона. Особливо це цікаво хлопцям, тому що пляжний сезон, чуваки. Давайте, валіть бурпі. Звісно, я розумію, що цей пост зроблений на основі того, що люди шукають. Тобто це попит. Але одною вправою його досягти буде дуже важко. І треба буде все поєднувати. В тому числі харчування, дієтологія, як ви хочете називайте. Це необхідний елемент. Списки запитань, 15 запитань. Що ж нам задає учасник? Перший учасник задає, навіщо їсти все підряд на наборі? Чи можна виділити конкретні продукти? Я не знаю, хто рекомендував вам їсти все підряд на наборі. Наприклад, я скажу, як відбувається в клубі сексуальних тіл, як відбувалися мої трансформації на турашку або там від дрища фітнес-моделі. Набір відбувався поступово. Перший набір від дрища фітнес-моделі був самостійний, не залучалась велика кількість експертів, тобто я думав, що можу потягнути все на собі. Ну, як то кажуть, егоїзм нікого ще не зробив щасливим. От, тоді я вімкнув гейнери, вімкнув солодощі. Знаєте, я порахував приблизну калорійність, яка у мене була, близько 7 тисяч калорій. Тобто, я, можна сказати, виснажував, не скажеш, жир набирав. Ні, я ектоморф, в принципі, метаболічні процеси проходили досить таки м'яко. Звісно, з часом, якщо я буду так робити далі, мене буде розносити. Але на початку, для такої амплітуди, для старту, як ракета, щоб злетіла, йому потрібно дати чогось багато. Ну, я давав дуже багато. Це 8 тисяч калорій, чувак. Це уяви собі, 8 тисяч калорій. Коли я їх приймав, я не думав про наслідки, які можуть бути і тому подібне. Зараз, коли я розумію, які могли бути наслідки, легко можна людям, які мають схильність генетично до цукрового діабету, його підцепити. Тобто, якщо ти йдеш на набір, ти хочеш подобатись дівчатам, дивись, щоб подальшому ти собі не подобався, тому що ти можеш мати хворобу, яка тебе буде розвідати зсередини. А повір, жартувати, ну, нехай це вже буде там діабет другого типу, це, як то кажуть, інсулінорезистенція, тобто, коли інсулін не сприймає клітина. А от коли, наприклад, дуже мало інсуліну, тому що підшлункова залоза його не виділяє, тобто це той гормон, який тебе, як то кажуть, робить ситим, да? Він тобі допомагає, транспортує твою глюкозу, поживні речовини в клітини. Він приходить і стукає. Доброго дня, потрібна їжа, глюкоза, і значить клітина така, о, давай, мені потрібна, супер, давай, я закинусь. А виходить так, що коли, наприклад, діабет другого типу, якби інсулін є, глюкоза є, він стукає в двері, а йому показують дулю, знаєш. Або клітина йому каже, та ні, чувак, свали, я в депресії. Тобто це якраз 25% населення, уяви собі, нас зараз там 8 мільярдів, і з них 25%. Наприклад, зараз трансляцію дивляться там, нехай 9 людей. З них, виходить, троє мають ризики діабету. Тобто, якщо ти будеш йти на набір маси і думати зараз про те, що подобатись комусь, дівчатам чи там
притягувати щось в своє життя, можливо, це тобі допоможе. Для самооцінки, можливо, це спрацює. Для того, щоб зробити себе сильнішим, так. Але робити це неадекватно, це є дуже велика помилка, тому що ти можеш просто отримати трансформацію зсередини, але не таку, як би ти хотів. Тому, будь ласка, зроби це так, щоб було адекватно. Щоб було адекватно, не потрібно, як ти пишеш, жерти все підряд. А що таке жерти все підряд? Це можна, знаєш, набирати на бургерах, але це треба бути дебілом. Вибачте, я буду говорити прямо. Реально людина, яка жре все підряд на наборі, тому що я ектоморф, мені можна. Поціновувачам прищів, така своєрідна висипка акне, вам гарантована. Вам гарантована, тому що ваша лімфатична система, вона скаже, що цей придурок робить зі мною. Він постійно закидує якийсь шлак, який я маю виводити. Особливо, якщо ця їжа стосується такої трансгенної їжі, так? Ви знаєте, що таке трансгенна їжа? Давайте плюсаніть, поставте плюсики. Що таке трансгенна їжа? От хто знає, поставте плюсики. Подивимось, наскільки усвідомлена аудиторія на трансляції, в натурашку. Давайте, стрільніть. Наздрувко, приємно. Знаєте, українська мова, на ній вивчав дуже багато всього. І скільки мов вже не вивчав, так, і англійську, і іспанську, і російську, знаю, білоруську, та, в принципі, вона як суржиком рахується. От наш вона якось звучить так, тобто можна і акценти додавати, можна і наголоси робити. Для американців, для іноземних людей вона дуже важка. А от для нас, ми в неї володіємо досить таки перфектно. І багато людей, коли я спілкуюсь, наприклад, деякі друзі тут приїжджають в Іспанію і говорять про по суржику, знаєте, от я їхать, куди мене послати, наприклад. От. І так кусає, дуже сильно кусає, коли людина з такою витонченою. Я не люблю, до речі, не люблю філологів. Коли я вів блог, вони мені постійно писали, що в мене погана граматика. Я знаю, що в мене погана граматика. Але писали, знаєте, самообідно, коли їх не просив. Тому я дуже люблю нашу мову, поважаю. І цей закон, я сподіваюся, принесе багато користі для нас всіх, для того, щоб ми будували максимально якісну і таку, знаєте, ніжну цю солов'їну мову. Соя до трансгенів вже... Ні, соя не відноситься. Що таке трансгенний жир? Добре, давайте трансгенку візьмемо. Це продукт, в якому застосовані трансжири. Наприклад, трансжири дуже сильно використовують. Сама пальмова олія, типу пальми, це беруться оці такі гранули, я не знаю, як вони називаються правильно, з пальм. І там дуже багато жиру, такі от, ну, знаєте, габрикоска, от щось таке. Там дуже багато жиру, з нього, значить, витягують цей жир, він, блін, реально класний. Тобто, але його, якщо там, я не помиляюсь, якийсь там, якусь молекулу водню забрати, і стає жир трансгенний. Генним, прямо. Тобто перший жир, який ми отримуємо з виробництва пальмове масло, воно хороше, потім, коли його збільшують в об'ємі і здешевляють, воно стає реально лайновим. І ми з вами це їмо. Наприклад, печеньки. Я дуже колись любив в дитинстві йти зі школи і купувати собі печиво, купувати булочки, купувати печиво, знаєте, там розсипчасте, це піщане, чи як воно, пісочне, так. І дуже багато це печиво має вмісту якраз трансгенів, тому що воно саме по собі було дешеве, для мого гаманця, в принципі, в цей час було прикольно. Я кайфував. Ну, типу, дешеве печиво, я маю там 5 гривень, на пару гривень купив сигарок, на друге печеньку і з чаєм собі закинувся. Зараз, дивлячись на цю ситуацію, я розумію, що адекватності дуже мало. Краще вже взяти собі трішки кращого печива або зробити взагалі вдома самостійно. Тому що, знаєте, в дитинстві ми взагалі не цінуємо те, що маємо. Тобто здоров'я, яке нам дається Богом, це такий організм. От уяви собі, дитина, вона народжується, так? В неї все працює, вона майже автономна. Звісно, потрібна їй підтримка, їй потрібна їжа. Вона віддає щось взамін, тобто любов, радість, правильно? Все щось за щось, так? Дитина там приносить, ну, декому вона, звісно, не приносить радості, ну, це вже залежно від адекватності людей і планування цієї дитини. Дитина росте, в неї все в організмі є, немає багато висипок. Ну, є висипки, якщо мама їсть лайно. Ну, тобто, якщо мама їсть багато солодкого, тому що їй можна, вона ж на молочному кормленні, так? Muy bien, Luz Belli, gracias, amiga, muy bien, gracias. Тобто людина отримує дуже багато, маленька дитинка отримує від мами
багато шлаку. Тобто її з молочком вона це все успішно поглинає. Тому що дуже велика частина також фільтрується лімфатичною системою. Що б я порекомендував цьому чувачку, який хоче? Якщо все-таки повернемося до запитання під номером 1, навіщо їсти все підряд? Не їсти все підряд не потрібно. Будеш їсти все підряд, зрозумієш, що твій організм десь може та й піддатися. Піддатися тому, що ти не хочеш. Я впевнений. Друзі, до речі, всіх вітаю з Пасхою, чемпіони, Пасха! Ху-ху! Я думаю, що ви сьогодні відриваєтесь, але завтра ви почнете качати прес, скидувати цей жирок, який вам надокучає вже який рік, знаєте, нові обіцянки в своєму житті. Ну, я думаю, що у вас це буде. Добре, чемпіони, запитання номер 2. На дієті виникають проноси та запори, з чим це пов'язано? От факторів є дуже багато. Ви знаєте, в нас є така мікрофлора в кишечнику. Особливо товстий кишечник, він якби живе цією мікрофлорою. Ну там якби абсорбація йде. Добре, давайте візьмемо тонкий кишечник. Там йде найбільша абсорбація. Абсорбація наших поживних речовин. І там є ворсинки, які впитують, є ферменти, які пропрацьовують, також є бактерії. Про них багато хто забуває, але вони все-таки живий організм. І знаєш, скільки їх може бути? 5 кілограм, чемпіон, 5 кілограм може бути. І ми деколи це ігноруємо. Тобто, давай так, якщо людина, от як, наприклад, цей чоловік на дієті, що він їсть? Якщо в нього, наприклад, непереносимість лактози, він споживає молоко, але він на дієті, його буде так розносити, він буде робити газовою всю кімнату, яка б вона не була, 4 чи 5 кімнат. Тобто це виходить нормальна реакція організму, захисна реакція на оцю непереносимість. Тобто діарея і оцей газовипускання, таке досить серйозне. Да? От. Тому треба адекватно підійти і вирахувати ті продукти, від яких саме оце відбувається. Багато людей кажуть, у мене алергія на продукт. Наприклад, нещодавно прийшов в клуб іспанець Давид з своєю дружиною. Її звати Нереа. Пише мені, Ростислав, доброго дня, мене цікавить, мене від яблук висипає, я маю алергію на яблука. Я кажу, о, супер, бомба. Що таке алергія? Та? Алергія – це акне, висипка. Відповідно, ми бачимо багато прищів на обличчі, чи там в будь-яких зонах, хто куди дивиться. Це не говориться про подразнення шкіри, коли ти бриєшся. Та? Це говориться про чітке акне, яке інколи супроводжується такими гноєвими виділеннями. Людина мене це питає і каже, ну, знаєш, це, напевно, через яблука. У мене якась алергія на яблука. Я кажу, чувак, а з яблуками що ти ще їв зранку? Ну, знаєте, я ще не скинув їсти шоколад і люблю солодощі. Я кажу, дивись, твоя лімфатична система, утримуючи елементи з яблука, ні в якому разі не буде давати тобі алергію. Твоя лімфатична система, споживаючи апельсини, ніколи не буде давати тобі алергію. Мандарини ніколи не будуть давати тобі алергічну реакцію, тому що там є ферменти, поживні речовини. Звісно, якщо там є якесь нахімічене яблуко, та можуть бути варіанти. Але в більшості випадків система лімфатична буде отримувати поштовх для того, щоб викинути все лайно, яке в тебе там застряло в лімфатичній системі, а зробити це найпростіше – викинути через шкіру, тобто забити через спори тебе. В тому якраз і прикол. От, і він каже, блін, точно, давайте я попробую зараз поїсти ще яблука, але не буду їсти шоколад. Тобто шоколад, звісно, ми розуміємо, який в більшості випадків продається, навіть та сама мілка з трансгеном пальмового масла. Тобто вони не пишуть, якої там переробки, скільки там виділено певних молекул, щоб зробити його здешевити. Там такого не написано. Він просто їв і отримував результат акне. Зараз чоловік відчуває себе досить таки комфортно. Алергічних реакцій на яблука того ж самого сорту у нього немає. Чому? Дивно, правда? Можливо, треба подивитися на великий ланцюжок, який відбувався в нашому житті, а не тільки дивитися на ті продукти, які, в принципі, можуть допомагати нам очищати нашу лімфатичну систему. От з тим, я думаю, буде потрібно поборотися. Христос воскрес! Привіт, Грінченко! Привіт, Христос воскрес! Радий вас всіх бачити. Я розумію, сьогодні Пасха, аудиторія буде неактивна, трансляцію спробую зберегти, якщо Інстаграм її збереже, ви зможете собі подивитися. Так. Ну що ж, з тим відповів, я думаю, що питань не буде. В разі будуть, будь ласка, стукай знову в Директ та й пиши його. Навіщо люди очищають організм від шлаків? Що скажете?
хто очищає організм від шлаків. Я знаю багато ютуберів, які на цьому просто заробляють гроші. Та? Є багато суперлікарів, які хочуть через шлунковий сік якось прочистити тобі організм якимось певним овочем, якому дуже мало клітковини. Що таке очищення організму? Та? Допомога очистки – то саме, що я розповідав от при попередньому запитанні. Людина почала їсти корисний продукт, який мав певну кількість ферментів, мав певну кількість елементів мікро-макро, які допомагали організму боротися. Тобто, коли ми їмо фрукт або овоч, ми отримуємо що? Ми отримуємо таку штуку класну, як ферменти. Ферменти – це білкові структури, які допомагають перетравлювати нашу їжу. Тобто, наш організм має свої ферменти і живі продукти, як називають люди, дієтологи. Тобто, це фрукти, овочі. Вони мають свої, які самі допомагають себе перетравлювати. Особливо це стосується зелених листових. Прикол який? Чемпіони. Прикол в тому, що ви будете мати можливість очищувати свій організм, їсти фрукти, їсти овочі природньо, тому що там є дуже велика кількість клітковини також. Клітковина, вона проходить транзитом. Що таке проходить транзитом? Це тоді, коли ви отримуєте максимальну кількість елементів, які не засвоюються організмом. Вони просто виходять і проходять. От транс. Ну, тобто, беруться непотрібне і виводять з вашого організму. Так, чемпіони, хто в нас тут зараз? Секундочку. Тому так, виводити шлаки, ну, класно. Дехто там гірок пхає собі в одне місце, да, дехто ще якимось чином. Подумайте, чи це адекватно. Подумайте, як зробити так, щоб ваш організм отримав саме необхідне. Отримав те, що вам буде приносити користь. О, саме ця фіброзна тканина, фібра, як називають іспанці, клітковина, буде допомагати вам спалювати і жир, тому що вона не буде засвоюватися, лише витрачати калорійність на те, щоб, ви розумієте, перетравлювати цю їжу. А вона не буде перетравлена, і як транш буде тільки кормом для тих бактерій, яких у нас більше 5 кілограм, йомою, 5 кілограм бактерій. Ви розумієте? І, до речі, рахується кишечник одне з найстерильніших місць в організмі. Уявіть собі, 5 мільйонів бактерій, 5 кілограм бактерій, та, там їх набагато більше, мільярди. І це рахується стерильним місцем. Ось так, чемпіони. Так, давайте дивимось зразу наступне. Запитання номер 3. Запитання номер 3. Навіщо алергія на фрукти? Можна худнути без них? Знову ж таки, повернусь до того, що алергія, скоріш за все, на продукти, які були з фруктами. Так, секунду. Пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам. Тому немає змісту зробити якихось таких висновків, що ти саме на фруктах отримуєш поганий результат. Подивись, що ти їж. Багато людей реально їдять купу всякого різного. От сьогодні ми приходимо з дружиною, гуляємо. От історія вам, свіжа історія сьогоднішнього дня. Гуляємо, значить, тут порозкладали такі магазинчики. В них красиві, в принципі, зручно заходити. Екопродукти там, екомило допомагає для тіла чи ще якісь штуки. І от продавці, які там сидять, от продають ці екопродукти, тобто пропагандують їх, так? Він як продавець здорового способу життя, сидить збоку і попиває собі Кока-Колу Оріджін, та? І, ну, салат олів'є, це вже не так страшно. Тобто ви можете собі уявити, яка картина. Так, щось в мене все попропадало, чемпіони. Не знаю, чи мене чути, чи ні. Так, чемпіончики. Тому алергія на фрукти, подивіться спочатку. Можна, звісно, худнути без фруктів, а отримувати користь від схуднення можна з ними. Тому
будь ласка. Зверніть це увагу. І тепер, значить, маю страх здатись. А, вибачте, п'яте запитання. Як відновити кишкові ворсинки та мікроворсинки дієтологією? Значить, це наш постійний читач. Не розбираю, що далі написано. Добре, давайте так. Як відновити кишкові ворсинки та мікроворсинки дієтологію? Людина запитує про ворсинки, які знаходяться в тонкому кишечнику, кишківнику. Це ті ворсинки, які допомагають нам отримувати поживні речовини. В тих ворсинках є капілярчики, капілярні сітки, лімфатичні сітки. Наприклад, лімфатичні сіточки, вони впитують жири, тобто в нас виходить так, що є ферменти, які допомагають нам розщепляти, знову ж таки, це амілаза, ліпаза і пепсин. Це перші ферменти, які допомагають, потім вже йде їх всмоктування. Тобто вони розбиваються в шлунку, потім потрапляють під тиск, наприклад, якщо це жири жовчі, потім вони потрапляють саме під вплив такої штуки, як ліпаза, і після того, як ліпаза проходить в нашому організмі, розбивається, ворсинки це всмоктують. Щоб ви розуміли, як взагалі виглядає ця картина. Тобто наш організм, він своєрідно засвоює, так, він впитує інформацію. От, інші ж там вуглеводи і білки засвоюються організмом по-іншому. Тобто засвоюються вже прямо потрапляючи в кров. Тобто прохідність там дозволяється робити. Але багато людей справді втрачають ворсинки через бродіння, гниєння продуктів. Вони їдять все підряд великими кількостями, особливо багато трансгену, організм не встигає це все переробити. Ті ворсинки забиваються, перериваються, вони заповнюються всяким шлаком. В таких випадках люди мають ось такі запитання. Я не знаю, як ця людина дізналася, що в неї там немає цих ворсинок. Можливо, вона вважає, що ектоморф, людина, яка є дуже худощава, не має цих ворсинок для того, щоб абсорбувати продукти. Цього я не знаю. Але фішка в тому, що відновити можна. Головне, зразу зробити акцент, знову ж таки, на клітковину, для того, щоб зняти навантаження з організму. Друге. Це зробити так, щоб в організм потрапляла велика кількість білкових структур і корисні жири, для того, щоб ендокринна система, лімфатична система не забивала, щоб ви отримали максимально сконцентрованих роботях. Щось в мене вибиває інтернет постійно, напевно, і якість досить таки паршива. Ну, зараз попробуємо. Хоча музика постійно програється в ютубчику. Дуже дивно. Добре. Нехай рухаємось вперед. Далі відповім на запитання. Трансляція буде в Ютубі. Також на Фейсбуці можна буде її подивитись. Тому активність зараз не є дуже важливою. Я розумію, що кожному з вас своє запитання. Тому можете там собі перемотати. Ви говорите, а ви готові співпрацювати з супербіодобавками? Ну, це запитання мені постійно пишуть. Це запитання номер 7. Я думаю, що будь-яка праця з біосупердобавками або якимись компонентами, які приносять задоволення, приносять оздоровлення, є не досить таки адекватною. А чому не адекватна? Чому не адекватна робота з ними? Тому що там є дуже багато препаратів, які можуть наносити лише шкоду. Я думаю, що немає змісту навіть думати про те, що якісь добавки тебе вилікують. Я розумію, що мікро-макроелементи можуть принести твій організм щось корисне, особливо, коли ти тренуєшся. Учасники клубу сексуальних тіл максимально, що вони собі дозволяють, це БАДи, це протеїнова добавка, тобто протеїн у вигляді простого протеїну, це концентрація сироватного білка у нас виходить. В принципі, його десь концентрація починається від 65 до 85, залежно, де учасники його купують. Але якісь біосупердобавки для оздоровлення організму, там, для того, щоб в тебе нирки танцювали, для того, щоб шлунок співав, щоб все було весело, та, і плюс там підспівувати для оновлення карми, я думаю, що це вже кожен вирішує сам. Привіт всім, чемпіони! Честь! Я думаю, що не варто зараз робити якісь акценти, і з такими добавками я не співпрацюю, оскільки ми трансформовуємо людей максимально натурально. А як робляться певні добавки, і що туди додається, і як вони будуть очищати ваш кишківник через
Уявіть собі, пройти кислотність в організмі, шлункову кислотність, яка має 1,5 pH, тобто вона може розтопити лезо, розібрати його на частини. А ви хочете, щоб це дійшло до шлунку, оця таблетка, яку ви приймете, до кишківника? Ну, адекватність тут на нулі, я думаю. Ці люди просто, можливо, вони хочуть заробити гроші, і якогось такого допоміжного ефекту там дуже мало. Давайте далі, чемпіони. Далі, що в нас є? Маю страх здатись, не впевнений в собі. Вже в стадії ожиріння. Не впевнений в собі. А хто впевнений? Якщо б тут було більше людей, я не знаю, перебуває постійно. Люди приходять, виходять. Шлак повний сьогодні на трансляції. Ну нічого, хто в собі впевнений? От... Нема таких людей, які впевнені в себе в кожну секунду. От немає, вони не можуть бути впевнені щосекунди. Наприклад, впевненість може коливатися навіть по хвилинах, особливо це стосується жінок, оскільки регулювання, наприклад, естрогеном їхнього життя є дуже емоційне, вони дуже такі вразливі. Чоловіки більш стабільніші, та тестостерон, менше запитань, спокій, впевненість. Повинно бути. Ну, деякі чоловіки, звісно, перегинають палку, вживають препарати, які потім стопорюють своєрідний ріст тестостерону природнього. В тому якраз і може бути проблемка. Тому немає впевнених людей на 100%. І хто мені зараз каже, я впевнений кожного дня, я там герой фільму, як ще щось, ну, це обман. Тому ти не один чоловічий. Якщо ти не почнеш, тоді ніхто не почне, тому що це потрібно лише тобі. Хочеш трансформуватись, ти дієш, не хочеш, починаєш скиглити, виходити, відволікатись і робити всякі непотрібні речі, які тебе просто виносять не туди, куди ти би хотів. Я ще раз приношу вибачення за погану якість трансляції, чемпіони. Привіт всім, привіт. Привіт, Кат, привіт, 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 Даш. От, тому що вибиває постійно учасники, є, потім їх вибиває, потім знов заходять. Я розумію, це некомфортно і пробую з тим налагодити ситуацію. Дякую. Рухаємось вперед, чемпіони. Яка кількість тренувань у тиждень для прогресу? Кількість тренувань для прогресу, такого поняття немає. Це дуже смішно. Хтось каже, наприклад, тренуйся 3 рази. Але з якою інтенсивністю ти будеш тренуватися? Які типи тренінгу ти будеш використовувати? Які цикли ти будеш використовувати? В тому питання. Скільки ти будеш ходити в спортзал? Ти будеш ходити кожного дня, ти будеш тренуватися ексцентричною, статодинамічною, динамічною, статичною фазою. Як ти будеш тренуватися? Можливо, ти включиш аеробне навантаження, тобто кардіонавантаження. Ніхто цього не знає, як ти плануєш. Тому скільки тобі ходити у тиждень у зал, залежить від того, що ти робиш, які в тебе є принципі тренування. Якщо ти йдеш на набір маси, вмикаєш важке тренування, суперінтенсивне тренування. Не говориться мова про статодинамічне чи просто статичне. Динамічне тренування дуже важке, інтенсивне. Будь ласка, тренуй групу раз у тиждень, в одну групу м'язеву. Робиш більше аеробного навантаження, легкі тренування, менше інтенсивність. Будь ласка, ходи хоч кожен день тренуйся. Ти отримаєш менше виділення кортизолу, гормону стресу, який, звісно, не буде запускати тобі катаболічні реакції. Тобто, в процесі тренування, якщо ти тренуєшся годину-півтора, ці процеси не будуть запущені. Але потім, якщо ти ігноруєш харчування, може запуститися, особливо ті, хто не на дієтах сидить, та на супер-класних дієтах, де вони голодають, там чуть не впадають в невроз. Для них це є протипоказом. Ви просто будете худнути на своєму м'ясі. Знаєте, от мені один чувак тут в Іспанії, клієнт клубу Хайма його звати, каже, м'ясо, каже, дорожче коштує, я хочу більше м'яса. Ми з ним тренуємось, він мав проблеми раніше з трігліцеридами, тобто велика кількість адіпоцитів була саме в блоці, тобто складно є склади, ви знаєте, та, вісцерального жиру біля органів. І в нього був завищений холестерин, при тому він не є грубий. Тобто в нього такий холестерин через те, що велика кількість кортизолу, стресу якраз і була сформована на основі того, що він думав класно тренуватись, менше їсти, і в нього буде все чік-пук. Ну, чік-пук в нього виявилось тоді, коли він прийшов до лікаря, і аналізи показали завищений холестерин, і завищений досить таки солідно. Я не говорю вже про завищені трігліцериди, і це як наслідок. Ось так. Рухаємось вперед, чемпіони.
Як потрібно будувати план тренувань? План тренувань, ну, будуємо просто. Будувати просто план тренувань від захоплення. От що ми любимо? Що є в серці? Наприклад, більшості учасників клубу, коли людина заповнює анкету, коли вона приходить до мене в клуб, оцінюється ситуація, оцінюється, які групи м'язів вона би хотіла отримати, оцінюється, які вправи могли б максимально їй допомогти. Ти, якщо людина не розбираєшся, наприклад, у вправах, якщо ти не знаєш, як певні вправи робити, просто зроби так, акцент, роби хоч щось, роби те, що тобі подобається. Я думаю, це буде саме прикольне, що ти можеш зробити для свого організму, чоловіче. Саме прикольне. Ростоку, що краще спліт чи фулбаді тренування? Поняття спліт чи фулбаді, давайте так, по фулбаді для кого? Для людини, яка прийшла лише в спортзал, або можливо вона з фази ожиріння, немає змісту використовувати ці тренування. Давайте розберемось. Розберемось в тому, що тренування, які можуть бути у вас, які можуть бути максимально ефективні, це поступове підняття, поступове зростання. Немає змісту зразу себе ковбасити на фулбаді, особливо, коли ти робиш там три підходи зразу. Тобто три рази робиш коло по фулбоді, так, все тіло прокачиш. Твій організм просто може не витримати. Твоя нервова система в першу чергу може це не витримати. Чемпіон. Тому не потрібно. Зроби спочатку собі динамічний тренінг. Трішки дай аеробного, трішки анаеробного. Поступово спрогресуй там. Прогрес, прогрес, прогрес і бомба. Базові вправи викликають болі у поясниці. Що порадити? Так, чемпіони. Знов нас вибиває, вибиває. Ладно, нічого страшного. Вибиває учасників, вони знову заходять, вибиває, вибиває, ай, матрі мій. Добре. Біль в поясниці може бути дуже поганим знаком. Краще піти і зробити перевірку. Привіт, привіт всім, чемпіони. Поганим знаком може бути через те, що ви через болі в поясниці можете отримати в подальшому і поясничні грижі. Тобто грижа, яка є в нас, значить, хребет. Як кажуть іспанці, колумна. В хребті є така кулька, така желе. От між кожним хребцем є така желейка. І ця желейка, коли на неї сильно надавляти, можливо, там мати якусь позицію спини нерівну, зішкогли в нас, як то кажуть, дай Бог, в кожного там якісь є проблеми, тому що ми завжди сиділи, горбатились, я зараз сижу, навіть я горбачуся. Тобто, прикол в тому, що ви давите на нервові закінчення, які проходять ззаді хребта. Тобто по хребту в захисній колонці йдуть, значить, нерви. І на ці нерви ви надавляєте, тому що у вас деякі зміщення. Зміщення, воно давить на вас, і ви отримуєте болі відчуття. Що зробити? В першу чергу люди що роблять? Вони мажуть мазями, вони собі втирають, вони собі масажують. Це трішки неадекватно. Неадекватно по простій причині, бо проблема в тому, що ці м'язи, які там присутні, вони трішки атрофовані. Допоможіть собі спочатку зробити м'язовий корсет, саме внизу, зверху, балансований, не кажу качати лише спину, тому що скривитись в іншу сторону. Збалансовано підніміть поясничні м'язи, зробіть стабілізатори сильнішими, підтягніть трішки собі м'язи кора, грудні збільшіть. Тобто я не говорю це для жінок, жінкам важко це зробити, бо у вас жирові відкладення у грудних, ви знаєте в яких. Чому так? Тому ось так, все просто. І в першу чергу судіть до лікаря, знай, що там в тебе таке. Я не можу зразу сказати, та біль в поясниці. Можливо, в тебе вже є якась грижа, яка тебе давить. Чоловіче, з тим не жартуй. Як відтягнути лактатне закислення? Ніяк ви його не відтягнете. Хіба що руками тренування для того, щоб утилізація була швидкою. Утилізовується, значить, печінкою, утилізовується діафрагмою і серцем. Печінка перетворює назад у глюкозу, лактат. Тобто швидшого процесу, там, збільшення серця, чи збільшення діафрагми, чи збільшення печінки, ну, в принципі, не може бути. А швидкість їхньої абсорбації може здійснюватись за рахунок того, що потребується більше енергії, і якось організм вже має цикл, як це використовувати. Оце ти можеш зробити.
який фрукт самий кращий, а який самий гірший. Такого немає. Все в балансі. Все є яд і все є лікарство, як говорять наші лікарі. Я люблю молоко, але від нього відчуваю вздуття. Відчуття вздуття – це тому, що немає ферменту ліпази і можливо бути, знову ж таки, непереносимість. Непереносимість лактози – це є проблема, від якої страждає велика кількість, близько 70%. Тому якщо тебе пучить від молока або в тебе діарея, чувак, гальмуй з тим. Якщо тобі кайфово, як то кажуть, піднімати повітря у всій кімнаті, у всій квартирі, то можеш пити молока скільки хочеш, в тому числі молочні вироби. Але молоко найбільше дає тобі проблематики в тому, тому що більшість молочних виробів утилізовують лактозу або зменшують його кількість. А пряме молоко, велика кількість лактози і тебе буде роздувати. Тому подумай, як це збільшити, подивись, які ферменти, які от знаходяться, наприклад, ліпаза, так? Фермент організму, який допомагає розбирати жири, ту саму лактозу. Фруктоза, лактоза – це вуглеводи, відповідно, жири, які є в молоці, теж розбираються. Наприклад, аміласа. Амілазою розбирається, якщо не помиляюсь, в ротовій порожнині. Амілазою розбирається в ротовій порожнині твої вуглеводи, які ти поглинаєш. Потім йде ліпаза, вона також у твоїй порожнині трішки допомагає розбирати жири з молока. От саме лактоза – це той вуглевод, який не може нормально абсорбуватись, перетрансформуватись в організмі, тому що з дитинства в нас є дуже багато ферментів для того, щоб отримати результат. Правильно? А якщо ти, наприклад, споживаєш дуже рідко і виростаєш, ферменти затуплюються, і ти потім маєш такі штуки, як діарея, і потім вздуття такі, що тебе інколи носить по всій вулиці. Запитання у студію. Як часто можна ходити в зал, щоб добитися результату? Відповідав на це питання трішки вище. Вибачаю знову, що трансляцію перебиває постійно. Дивіться, в зал не потрібно ходити дуже часто. В нас учасники клубу сексуальних тіл ходять 3 рази. 3 рази – це небагато. По годині, тобто 168 годин у тиждень, вони використовують лише 3 години на тренування і скидують без голоду свої зайві кілограми. Зрозумійте, є люди, які їх тренуються по 5-7 днів у тижні, по 2 години, це 15-16 годин, вони не отримують того результату. А якщо отримують, то ще й втрачають мотивацію, нервова система на піку, тому що в них виробляється невроз. Потрібен баланс. Якщо ви будете працювати, вімкніть програму собі кожну групу м'язів. Подивіться, як максимально задіяти кожну групу м'язів. Пробудуйте собі харчування. Звісно, дехто каже, я не вмію будувати харчування. Якщо ти не вмієш будувати харчування, звернись до експертів, які тобі це зроблять. Побудують тобі харчування під твою структуру, під твої хвороби. Люди хочуть все самі знати. Знаєш, типу, машинку зремонтувати правильно самі зможемо, налаштувати телевізор, зремонтувати самі зможемо. Як то кажуть, знаєте, хлоп на всі руки. Але переважно такі люди роблять все через жопу. От, вибачте за конкретику, так воно є. Коли людина мені каже, я роблю то-то-то-то, я краще піду до людини, яка 20 років займається телевізором і зробить мені телевізор, чим буду йти до людини, яка робить все підряд, вона типу експерт на всі руки, і займається тим теж 20 років. Кого ти вибереш? Я би вибрав ту людину, яка 20 років ремонтує телевізор, і він мені зремонтував телевізор так, як не зремонтує ніхто. Тому що експертність має бути в одній ланці. Якщо людина розсіється, значить ця енергія теж розсіється. Тому так. Я люблю молоко. Значить, і останнє запитання. Як підбирати інтенсивний, високоінтенсивний тренінг для прогресу м'язів? Спасибі. Так, інтенсивний, високоінтенсивний, низькоінтенсивний. Я б взагалі робив прогресію. Тобто, бодібілдингу на наборі маси люди набирають, значить, поступовість. Тобто, беруть високоінтенсивний тренінг, потім інтенсивний, потім низькоінтенсивний, потім високоінтенсивний. Для того, щоб давати своєрідну прогресію для організму. Такий спад буде допомагати відновлюватись організму і отримати максимальний прогрес у подальших результатах. А скажіть, якщо не їш солодкі, а кажуть, що солодкі треба їсти. Ну, навіщо їсти? Треба їсти це для кого? Дар'я, дивіться, їсти солодощі ніхто не забороняє. Просто маєте розуміти, що велика кількість солодощів, по-перше, мають в собі трансжири. І наступне, вони несуть велику калорійність. Тобто інсуліновий індекс, глікемічний індекс, як хочете, так називайте. Ви отримуєте велику кількість швидких вуглеводів. Це, що я говорив, ферменти в організмі, які допомагають вам засвоювати вуглеводи.
наприклад, амілаза, так? Вона в ротовій порожнині вже починає абсорбувати ваш шоколад. Тобто ви стаєте максимально наповнені глюкозою вже з самого роту. Та потім вона починається вже в тонкому кишечнику працювати, амілаза. В шлунку вона не працює. То вуглеводи вас засвоюються і абсорбуються дуже швидко. І ви маєте велику кількість енергії. Якщо ви її не використаєте, вона буде йти куди? Прямо вам в жир. Там, де ви не любите. Тому ось так, подумайте про це. Щоб був стрес для організму. Та, щоб був стрес для організму, але стрес має бути адекватний. Багато людей це не роблять. Я в свою чергу були періоди, коли так робив неадекватно. І деколи зараз хочеться робити неадекватно. Тому кожен з нас лише відповідає за себе. Як підбирати інтенсивний і високоінтенсивний? Це я вже сказав. Значить, поступовість. Міняємо, і все буде вам бомба. Які продукти можна їсти після тренування, через який час? Для схуднення продукти можна їсти будь-які. Найкраще зробити собі білкові перекуси і допомагати саме ними. Ось так. Чемпіони, я всім дякую за те, що ви були. Вибачте, що перебивало трансляцію. Для тих, хто не подивився до кінця, можете перегортати. Відповідь була на 15 запитань. Кожне з них було індивідуальне і досить таки цікаве. Я думаю, що для тих людей, які трансформовуються, буде цінно. Та транса вибивала, але думаю, запис відео буде чудовий. Я всім дякую. Дякую учасникам клубу сексуальних тіл. Дякую всім, хто є учасником сертифікації на Тарашку. Дякую, чемпіони. Па-па!